Нашого ефіру долучається гість. Це Олексій Буряченко, політичний експерт. Пане Олексію, вітаю вас. Вітаю вас. І хочеться обговорити події дня. Ну, головна тема сьогодні, звісно, це вибух на Кримському мосту. От в яку з версій вірите ви? Українські спецслужби, чи все ж таки російські ФСБ? Чи, можливо, у вас є якась власна версія цікава? Ну, я думаю, що не буде некоректно дійсно говорити про те, що це робота українських спецслужб, поки, перш за все, самі українські спецслужби цього не коментують. Да? А я, ви знаєте, навіть в контексті, скажімо, бенефіціарів на такого вибуху, бачу навіть самих росіян. Це або, відповідно, Пригожин, або Кадиров, які зараз максимально посилюються, да, на фоні військових невдач та нездач спецслужб. Ну, тобто такі дії, вони дійсно ще й на фоні дня народження ювілею Путіна, да, вони дуже сильно б'ють по його рейтингу, дуже сильно б'ють по його репутації. Ну, от, тому я не сумніваю, що це звичайно спецоперація, вона успішна. Хто б її не проводив, тому що підгадати такі моменти, саме щоб відбувся, не здетонував той вибух в автівці, якраз коли проходив ешелон з паливом, це, я думаю, дійсно тому це було все напрацьовано попередньо. Але ми насправді для України це тільки позитив, тому що ми чудово розуміємо, що військові ешелони, зброя, вони через саме цей міст, через окупований тимчасово Крим надходили на відповідну зону вже бойових дій на Херсонщині, тобто на півдні України. І тепер насправді цього вже не відбувається в будь-якому випадку. Тому розкладів, кому це може бути вигідно, дуже багато. В Криму зараз надзвичайна паніка у окупантів. Вони там вже величезні проблеми з паливом, величезні проблеми з харчуванням. Вони налякані, вони намагаються втікти з Криму окупованого. Ну, що тут скажеш? Ну, нехай тікають, нехай скупляють надувні човни і якось там добираються до своєї там цієї Російської Федерації. Да, от і все. Пане Олексію, повертаючись до думки, яку ви висловили про те, що Пригожин і Кадиров можуть бути серед бенефіціарів, так? Тобто квіпродес, кому вигідно. А ввечері вже з'явилася дивна новина. Вона з'явилася на офіційному сайті Головного управління розвідки України про те, що в Москві почалися арешти та затримання військовиків. І що начебто, що центр очеплений, закритий, що до центру прямують якісь там елітні підрозділи Росгвардії та МВД. Що це, на вашу думку? Більше, до речі, жодної інформації, от ми слідкували, жодної інформації в жодних світових агенціях поки що немає. Оце лише одне повідомлення. Що це може бути? Чи це підтверджує вашу версію про те, що Пригожин і Кадиров можуть, ну що називається, копати під Путіна? Ви знаєте, я також бачу цю інформацію, вона також мене дуже насторожила. І це ще раз підтверджує, що цей вибух – це не випадковість, це не халатність зі сторони росіян. Хоча така версія також насправді, як то кажуть, має місце бути. Да, це також можливо. Але враховуючи вже контекст і події перекриття Москви, введення туди спеціальних сил, в тому числі МВД, говорить про наступне, говорить про те, що все ж таки це інспірована дія саме всередині Російської Федерації. Тобто це так звана боротьба бульдогів під ковром. Да? Тобто це десь трикутнику між ФСБ, відповідно, обороною, да, гвардією, в тому числі Росгвардією, і, звичайно ж, об'єднаним таким крилом Пригожин Кадиров. Да? В даному випадку, я думаю, Путін надзвичайно розлючений, тому що ну, про які успіхи він може говорити? Про те, що він привів війну у сім'ї, у родини росіян,
про те, що вони вимушені тікати з своєї ж країни, що вони вимушені релокувати свій бізнес з Російської Федерації куди завгодно. Тобто, ну насправді ми бачимо, що зараз надзвичайно серйозні події відбуваються в Російській Федерації, а можливо, навіть і опозиція намагається вчинити до цього переворот, так званий. Ну, а як вважаєте, до Лебединого озера цього разу може дійти, в принципі? Ви знаєте, зараз час надзвичайно швидкий, насправді. І я би не виключав такі сценарії, але, як на мене, зараз ситуація трошки інша. І мені здається, що не Кадиров з Пригожиним там копають, так зване, да, під Путіна, а що навпаки вони показують максимальну відданість Путіну, при цьому вчиняючи такі теракти, як от підрив Кримського мосту, і все намагаючись повішати так зване на або на оборонку, або на ФСБ. А ні для кого не секрет в самій Російській Федерації, що як у Кадирова, так і у Пригожина дуже натягнуті відносини, як з військовиками, а тим паче з ФСБ. Вони, відверто кажучи, між собою просто на ножах. Тобто ця вся ситуація потенційно може, ми точно не знаємо, ми можемо лише щось вигадувати про це, але прогнозувати можливо. Ця ситуація, наскільки я зрозумів, може призвести або до усунення Путіна, або до усунення когось дуже високого із військової верхівки, так, Шойгу і так далі. Правильно? Ну так, да, ми з вами не гадаємо на кофійній гущі, да, ми аналізуємо ситуацію, ми намагаємося максимально з публічних джерел на найбільш, скажімо, зробити об'єктивний аналіз. Як на мене, да, дійсно поки що не йде про дворцовий повноцінний переворот, про Лебедине озеро, про усунення Путіна, а от, скажімо так, те, що боротьба між так званими башнями Кремля вже заходить в критичну свою фазу, я в цьому глибоко переконаний. І що за наслідками відповідно цього підриву, да, на Кримському мості і те, що зараз відбувається в самій Москві, те, що туди зайшли спецпризначенці, точно це буде мати наслідки. Ну, я думаю, що, скоріш за все, будуть наслідки негативні по лінії ФСБ, що там почнеться дуже серйозна чистка. Пане Олексію, вам дуже дякую за цю розмову. Це було дуже цікаво вас почути і за ваш час, звісно. В ситуації, коли ми маємо лише такі дуже скупі новини, дуже цікаво поговорити з людиною, яка розуміється на ситуації, принаймні може щось проаналізувати. Дякую. Це був Олексій Буряченко, політичний експерт. Гарного вечора вам.